На Закарпатті поліція розслідує ДТП, в якій загинула одна жінка і ще троє осіб травмовано. Вчора, 23 листопада, автопригода сталася в селищі Нижня Апша, що на Тячущині. Там 74-річний водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням, оскільки на дорозі раптово з'явився кінь. Після цього чоловік виїхав на зустрічну смугу і з'їхав з дороги в кювет. Внаслідок аварії загинула 58-річна пасажирка. Водій та ще двоє його пасажирів віком 57 та 70 років отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті, слідчі головного управління поліції Закарпаття відкрили кримінальне провадження.